смерть, не помилуй нас. Святый Боже, святый грехи, святый бессмерть, не помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духови, и ныне во всечас, и на веки вечные, аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти веки наши, Владыко, прости беззаконие наши, святый завитай, сильные мочи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу и Сыну и Святому Духові, и ныне повсякчас, и на веки вечные, аминь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Духа неправедний померли, душі рабів твоїх спасе, упокой, і збережи у блаженні житті. У тебе чоловіка люче, у твоїй місці служинку, Господи, де всі святі твої спочивають. Славані, самі дощі рабі твої упокой, і нині повсякчас, і навіки. Єдина чиста, непорочна Діво, щоб обесі мене породила, молись, що спаслися душі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. За упокій душу совших ревів Божих, героїв Небесної Сотні і всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність, соборність нашої держави, гідність України, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, вольному і невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, що Господь Бог уселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, царство небесного відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного царя і Бога нашого просім. Подай, Господи! Господеві помолімся! Боже, Господи, помилуй! На місці світлому, на місці квітучом, на місці спокійному, звідки втекла болість, втрачається її відкання. І всяке то грішення, чи не злом, чи ділом, чи добре, як горить, виборюється до Христа. Бо немає людини, що жила і не згрішила. Ти, бо єдиний без гріха, правда, бо я правда у віки і слово, то є істина. Бо ти є воскресіння, життя і упокій загиблих героїв, небесної сотні, і всі, хто віддали своє життя за волю і незалежність України. Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас. І навіки вічні. Амінь. Премудрі. Чеснішої керовині, зем'яно-зем'яної серафині, що
Душа Бога радується, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава тобі, Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері заступленьми, чесного славного архістратига Михаїла і всіх небесних сил безплотних, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших душ і рабів своїх, що життя своє віддали за волю і незалежність України героїв Небесної Сотні, помили і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбий. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Приходять на пам'ять слова великого каменяра Франка, який казав: смерть моя не скон фатальний, а вхід до раю тріумфальний. Тут сотень тисяч уст лунало, що рабів до раю не пускають. Люди спрагнені свободи, свободи у гідності, прийшли на цей майдан, щоб засвідчити собі, світові і Богові, що вони мають гідність людини, а кожна людина – це є образ і подоба Божа, якої ніхто не має права потоптати. Тому вони стояли тут і воліли вмерти, але не скоритися. Сьогодні шоста річниця початку цього чину і подвигу, який наш народ двигнув і засвідчив світові цю гідність, а кращі з кращих, сини й дочки, віддали життя на цьому місці. І сьогоднішня ця панахида, у цей вечір, це є свідоцтво нашої пам'яті, це є свідоцтво нашої вдячності, це є те, що надихає нас не зрадити, вистояти, не скоритися і пригадати собі ту цю гідність і пам'ятати її повсякчасно. Якось роздумуючи, спілкуючись у молодій групі з людьми, одна молода особа поставила запитання: поясніть, от ми співаємо «Вічна пам'ять», що значить це «Вічна пам'ять»? Адже скільки людей було, ми ж не всі знаємо навіть своїх предків до 4-го, 5-го, 6-го, вже не кажучи до 7-го покоління, їхніх імен не знаємо, не пам'ятаємо. Це є рідкість, хто може вибудувати своє деревце родинне, щоб пізнати своїх предків. Але вічна пам'ять, дорогі христі, це є те, що Бог пам'ятає про цих людей. І якщо Бог запам'ятав, то вже ніхто і ніщо не може витерти. Так, людська пам'ять, вона є така, як є. Але Божа, вона є зовсім інша. Тому що як Бог запам'ятав раз, запам'ятав назавжди. Хто побачив раз Бога, ніколи не може забути цього образу. Тому, дорогі христі, хто був на цьому майдані, він бачив Бога.
у цьому попелищі, у цьому вогні, страсі, у камінні, у цьому жасі, здавалося, ми бачили тоді Бога один одному, і ми шанували один одного, підтримуючи один одного. Ви скажете, де був Бог, коли кулі влучали у тіла тих, які стоять тут і своїми очима дивляться на нас з кам'яних таблиць? Він був поряд. Він був поряд, він був тут, він був з нами. Він так само терпів, він так само надихав, він так само був той, хто боровся. І тому, дорогі христі, сьогодні ми, стоячи тут, маємо навчитися пам'ятати, жити, пам'ятати, що смерть – це не є ще кінець, це лише перехід. Бо у Бога немає часу. Бог поза часом. Вони війшли у вічність, вони поза часом. Але цей час, який даний нам, це, знову ж таки, Ліна Костенко казала, від нас, якщо ще щось залежить, то це життя прожити як належить. Як належить жити цей час, користати як належить. Чи користаємо? Чи впираємося на наші авторитети? Чи хочемо слухати їх? Запитаймо себе. І перед пам'яттю синів і дочок, батьки і рідні, які стоять зараз тут, перед пам'яттю їхньою запитаймо себе, чи направду ми так бережемо, так хочемо, чи ми здатні на це, щоби, пам'ятаючи про них, співаючи їм вічною пам'ять, вистояти у тій гідності людини, Бога, образу і подоби Божої до кінця. Нехай Господь, який у цей чудовий день покровителя міста Києва, архістратига Михаїла, який надихнув наш нарік встати з колін, піднятися у гідності, дає нам далі свідчити цю гідність, щоб, подивляючи нас, направду, як тоді, подивляли і в майбутньому. Тому у блаженні успенні вічний покій нехай Господь подасть всім тим, хто віддали своє життя у боротьбі за волю і незалежність, гідність сотворить вічною пам'ять. Oh.
Господь.